Естергазія, вона жила в Ужгородському замку. Вона була похована саме на території Ужгородського замку. І саме про неї я вам сьогодні розповіла. Що цікаво, що під час археологічних розкопок на території замку було знайдена каблучка, яка належала, було так встановлено, що ця каблучка належала саме Марії Естергазі. І може, ця знахідка і послужила таким поштовхом для того, щоб почати шукати якісь документи, котрі нам прольють світло на жінок, котрі були дружинами роду Другетів і мешкали саме в Ужгородському замку.